Весняна посівна кампанія. Аграрії вже завершили висадку ярих культур. Зараз беруться до посіву соняшника, сої, гречки. Сприяє погода частково. Так, прикарпатські фермери завдяки теплій ранній весні вивели свою техніку у поле на місяць раніше, ніж торік. З чого почали роботи, коли планують їх завершити, чого найбільше побоюються, розкаже Жанна Дучак. На полі біля Івано-Франківська повним ходом йде підготовка до старту посівної. Працівники комунального агропідприємства ладнають свою техніку та заповнюють відсіки сівалок добривами та насінням. Соняшник підготовлений, він вже протруєний. Підготовлений до посіву, закупляли, закупку робили ще того року, привезли нам його на склад у минулому тижні. Весна на Прикарпатті рання й тепла, тож завдяки цьому, кажуть аграрії, ґрунт швидко прогрівся до потрібної температури і вже готовий для висівання соняшника. Відтак техніку змогли вивезти в поле на кілька тижнів раніше, ніж торік. Посівна швидко розпочалася. Якщо того року, якщо порівнювати плюс-мінус ці дати, того року ще в цей час був сніг, дощ. Того року ми пізно почали посівну, десь на початку травня. Цього року трохи швидше завдяки погоді. Розпочинають посівну саме із соняшника. Засадити цією олійною культурою планують одразу кілька полів, загалом на 60 гектарів. Аграрії кажуть, мусять квапитися, бо якщо вірити прогнозам, за пару днів область мають накрити рясні дощі. Посівна без вихідних. Дощ, мусимо стягнутися до дощу. Посівні площі підприємство цьогоріч збільшило майже на третину. А от асортимент культур такий самий, як і торік. Соняшник, соя і гречка. Єдине, що додали озиму пшеницю. Нею засіяли майже 20 гектарів. Соя і соняшник, вони найбільш ціняться на ринку. На них є стабільна ціна, і в зв'язку з валовою великою врожайністю, відносно невеликими зусиллями при посіві і обробітку, вони є найбільш економічно цікавими. А пшениця, гречка, ну, скоріш за все, будуть мати якийсь напрямок соціальний. Найбільше полів понад 100 гектарів цьогоріч виділять під сою, розповідає керівник агропідприємства. До її посіву планують приступити вже наприкінці квітня, а завершить весняну посівну в червні гречкою. Основне, що після того, як ми відсіяли, не вдарили морози критичні. Втім, морози – це не єдине, чого нині побоюють аграрії. Почнеться проблема з енергетикою в енергетичному комплексі. Елеватори не зможуть приймати на доробку продовольство, сушити, чистити і складувати, так і зберігати його. І знову ми стикнемося з критичними неприємностями. Весняна посівна кампанія триває активно по всій Івано-Франківщині. Під урожай 24-го року прикарпатські аграрії планують задіяти 380 тисяч гектарів, з яких майже половина – зернові культури. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.